Попрощатися з захисником України старшим лейтенантом Іваном Грисюком до Свято-Георгіївського храму прийшли рідні, знайомі та побратими. Вадим прийшов провести в останню путь свого колишнього командира. Каже, це була надійна людина. Він був моїм командиром взвода, ще коли служив при Хмельницькому МТЦК та СП. Справедливий, чесний, пунктуальний. Завжди можна було на нього покластися, і він ніколи не відказував допомозі, щось як не знали, він підказував. Ну, він був хорошим командиром. Він з нами більше року прослужив, а потім його перевели вже в бойовий підрозділ. Про загибель Івана стало відомо 19 червня цього року. Він загинув у селі Роботине Пологівського району Запорізької області під час розвідки. При виконанні бойового завдання Івана було поранено, розповідає Василь. Через щільний обстріл території побратими не змогли вчасно надати допомогу бійцю. Вони не могли витягнути, бо були під обстрілом. І група відійшла, він там лишився, і його просто добили. І на ранок він вже був 200-й. І ми його дуже довго не могли забрати з поля бою, тому що постійно були обстріли. І він днів 10 пролежав. Для мене це дуже велика. Велика втрата. Не можу. Мати захисника розповідає, півроку не змогла поховати сина. Каже, їздила на пізнання до Запорізького моргу, де зберігалося тіло. Думала, ну невже мама не пізнаю. Повірте, там не було, щоб пізнати. Прийшли ДНК і підтвердилося. Мама говорить, до останнього сподівалась, що її син живий. Тіло ідентифікували. Стало можливим провести героя в останню путь. Ми півроку не могли зробити ДНК, і в мене вже всякі думки були. Я вже тако думала, може в полоні, що так довго немає результатів. Потім думаю, може де без пам'яті поранений, ми вже в госпіталях всіх дзвонили, кругом, ну не було. Але хлопці казали, вони бачили, як він загинув. Але я не знаю, чи я не хотіла в то вірити, так як мама, бо кожна мама, якщо навіть 1% надії є, вона надіється, що її дитина жива. За словами матері, хлопець не був одружений, але мав дівчину, яку не встиг познайомити з рідними. Я її вже знайшла пізніше по інтернеті, бо як він був живий, ще не хотів мене знайомити з нею. За мам сміявся завжди на всю свій час. Ну, так як Ваня, він завжди такий був на позитиві, веселий. Він, коли уходив, я йому ще сказав, кажу, Ваня, дивись, будь акуратно, бо ще треба весілля нам відгуляти в Хмельницькому. І він так на мене подивився, я ніколи не забуду його взгляд. Подивився на мене і пішов, і все. Проведжали 29-річного захисника України Івана Грисюка навколішки. У траурній процесії несли весільне гільце та коровай. Поховали на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове, що у Хмельницькому. Наталія Поляниця, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.